Хотину 1017 років цими вихідними в туристичній Меці Буковини відзначали День міста. Для людей влаштували концерт, на вулицях розгорнули ярмарок, а гостей пригощали домашніми наїдками. На святкуванні були наші журналісти. Нікотин, моє рідне місто, ти розквітнеш, я у це вірю. Все, чого тобі не вистачає, віри, мрії і надії. А чому не розумію, та багато в серці негативу. Часу справити нарешті крила, часу кувати, місто літати. Масштабні танцювальні постановки та музичні виступи. Щоразу на День міста у Хотині влаштовують грандіозне святкування. Все життя я живу в Хотині. Хотин – найкраще місто в Україні. Для мене, для моїх дітей, для моїх родичів. Мріємо про покращення, про процвітання нашого міста і про те, щоб люди в нашому місті залишались, а не виїжджали за межі нашого міста. Тут і гості з Польщі. Серед них мер містечка Валч. Пан Жебровський приїхав у Хотин, аби підписати угоду про співпрацю. Частина мешканців нашого міста походять з вашого регіону. Тому відтепер ми будемо співпрацювати з Хотином у галузі освіти, економіки, бізнесу, а також спорту. Я дякую вам за запрошення. Ви також приїжджайте до нас у гості у Валч. Сьогодні ми вже підписали з 6-м містом побратим угоду про партнерство розвиток. Коли одні будують мости заради війни, я маю на увазі про кримський міст, то ми будуємо мости заради миру. Мер Хотина розповідає про амбітні плани. Каже, хочуть у місті побудувати сміттєпереробний завод та відкрити підприємство з переробки яблук, персиків та сливок. Ну і як без розвитку туризму? Тут був цар Микола ІІ, тут був король Румунії. Тут було два президенти України, Леонід Данилович Кучма і Віктор Андрійович Ющенко. Що вам заважає сюди приїхати? Уже новому статусі до Хотина приїхав і Валерій Божик, народний депутат України від цього округу. Обсуждали з керівником міста проблеми водоканалу, водопостачання, що необхідно сюди ще добудувати, які необхідно дії здійснити. Тому я щиро би хотів, щоб незалежно від того, яка партія при владі, які депутати і яка влада, Хотин жив, процвітав і був завжди. Традиційно у День міста відзначили активних хотинчан. Один за одним на сцену за подяками, нагородами та подарунками виходили спортсмени, лікарі, вчителі і діячі культури. Тим часом поруч з площею розгорнулася ціла ярмарка. Центральна вулиця на день стала пішохідною. Вишиті рушники і скатертини, глиняні вироби, ляльки-мотанки і різноманітні обереги. Трохи далі народні умільці проводили майстер-класи. Дуже приємна дружня атмосфера, відчувається теплий колорит. Господині з усього району з'їхалися сюди, аби пригощати людей домашніми наїдками. Жінки кажуть, готували усю ніч. Бринза, квасоля, ну що ще, пампушки, узвар, вино. Голубці у фірмовому горшку щойно з печі. Це страва за ексклюзивним рецептом Газдинь із села Білівців. Ми ставимо там гречку, ставимо рис. Людмила, що ми ще там клали вчора вечором? Кукурузна крупа обов'язково має бути. Да. Зараз попробуєте голубчик, дуже смачний. Ну що, давайте спробуємо білівецькі голубці? Перше їм голубці із печі, дуже смачні, ще таких не їла. Втім, так просто від своєї палатки пані Зіна нас не відпускає. Показує старовинний тканий рушник, якому більше сотні років. Це колись наші молодиці йшли до церкви. Оце таке, як у мене. І чим вища ця штучка на голові, тим багатша була дівчина. Я хочу, щоб ви мене побачили в цьому рушнику і ніяк зібратися не можна. Тим часом, поки пані Зіна збиралася, біля яток уже розіклалися музиканти. Я люблю це місто і я хочу, щоб дуже багато туристів, дуже багато людей приїжджали у Хотин, насолоджувалися тими талантами, які є в Хотині, дарували один одному надзвичайно багато позитивних емоцій, посмішок і гарних слів. Мар'яна Боднарюк, Чернівецький промінь.